Ukrainian listening number 18. Jokes. Українські усмішки та жарти для розвитку навичок годування. На каналі «Англійський» з Наталією Олексіївною. Як тобі, Валерію, не соромно? Ти 30-й. Отже, останній учень у класі. Ух, татусю, хіба ж я винен, що у нас всього 30 учнів у класі? Наступна усмішка. Батько сів голитися. Провів раз, другий по намиленій щоці. Не бере. Ну і тупа бритва. Син суперечив. Неправда. Бритва гостра. Я нею сьогодні кілька кольорових олівців загострив. Наступна усмішка. Батько. Тепер дай відповідь на таке питання. Чому, коли чайник нагріється, з його носика йде пара? Син. О, це я знаю, щоб мамі було легше відкривати твої листи. Наступна. Обстрижіть мене. Ось вам 10 копійок. Стрижка коштує 20 копійок. Половину волосся мама мені вже обстригла. Наступна. Коли я не знаю якогось слова, казав учитель, або забуваю його, я запитую дружину, і вона виручає мене зі скрутного становища. Моя дружина – живий словник. Іване Степановичу, сказав простодушний учень, чи не позичите ви мені вашого словника на 1-2 дні? Наступна усмішка. Ви дуже відстали від своїх подруг з арифметики. Є у вас дома брат? Є. Попросіть його допомогти вам. Попросити я можу, тільки нічого з цього не вийде. Братові лише 3 місяці. Дякую за увагу.